Номер групи розшифровується наступним чином. Перша цифра – курс, друга цифра – спеціальність, третя цифра – група. Наприклад, якщо тебе зарахували на перший курс на спеціальність права, то, відповідно, номер твоєї групи – 151 чи 152. Студентський квиток – документ, який за роки навчання в університеті знадобиться тобі не менше, ніж паспорт, оскільки студентський квиток – це перепустка до вузу, яку щоранку перевіряють на вході, застава за книги, взяті у читальній залі, пільговий проїзд у залізничному транспорті, який становить 50% від вартості квитка, знижки в магазинах, у кінотеатрах тощо.